Михайло Шашай. Я можу читати власне, який для перекладу. Я читаю два текста. Текст називається «Я хочу розвитися». Трошки про сонце, будь ласка, дякую. Я йду вулиці на своїх двох. Я, ймовірно, людина. Я, ймовірно, робот. Ймовірно, курка. Ймовірно, страус. Ймовірно, кенгуру. Я йду вулицею повз будинки, які рухаються назад, а я рухаюся вперед. І у мене виникає нестримне бажання вибити чиїсь вікно на першому поверсі. Неважливо, ранок це чи вечір, пообідня сієста або ніч, лише у час, коли люди мають трапезу, не хочеться їм заважати. Бажання вибити комусь вікно не має собі на меті зашкодити комусь, завдати матеріальних збитків. Я просто хочу вибити чиїсь вікно. Я просто хочу вибити усі вікна. Але я не роблю цього. Не підбираю оцей чітко призначений для цього гранітний камінь, чавунний окатиш, уламок бетонного бордюру, гайку від фантомного рова. Я хочу вибити вікна на першому поверсі, аби люди прокинулися і вибили вікна на другому поверсі, аби люди прокинулися і вибили вікна на третьому поверсі, на четвертому і п'ятому. Аж поки галасу не буде вчинено достатньо, аби вікна не вибивати. Я хочу вибити скло на першому поверсі. Я знаю, коли буду вже на своїх трьох, ймовірно, з паличкою, ймовірно, транзистором, ймовірно, табуретом, ймовірно, марсіанином, уже не матиму змоги вибивати вікна. Але я і зараз не вибиваю нічиїх вікон. Адже, якщо таки спробую кинути камінь, мій найперший адресат одразу ж полагодить власне вікно, а не вбитиме вікна інших. Версі 2.1. Що є твоя зарплатня? Рівно 22 рази випити хорошого вина. Інтертекст для людей, що мислять не поетично. Ніхто не сказав 22 пляшки, чи 22 бокали, чи 22 рази випити. Ніхто не сказав на самоті, якої міцності має бути вино. І які напої паралельно або в інші дні. І наскільки піднято акцизи напередодні. Однаково, я ніколи не забуду того випадку, коли тебе, дитинка, хотів за спину схопити за руку, коли ми з тобою виходили з вагону на Лісовій, і я наосліп схопив чужу. І та дівчина не опиралася, і навіть була з хлопцем, і смиренно тримала свою долоню в моїй, поки я, думаючи, що веду тебе, ніби Орфей Еврипіку, дійсно не озираючись, і насправді її різнати. А потім вона так само невимушено сказала при виході на платформу: «Молодий чоловіче, ви помилилися», і, випустивши мою руку, пішла далі зі своїм хлопцем. Ти також вийшла за мною і взяла мою долоню. До чого це я? Просто того місяця ми 22 рази пили хороше вино. Дякую.